між чоловіком і дружиною, де якісь суперечки, побутовано він, як слідство, припускає і розглядає одну з версій, що чоловік заподіяв своїй жінці в непальне поранення із обрізу мисливської рушниці 12-го кілі. Після чого, скоріше всього, з метою скриття слідів злочину, при сході на перший поверх підпалив одну з кімнат, пройшов всю спальню, де аналогічно заподіяв собі смерть із мисливської На даний час до нас звернувся товариш потерпілого, який видав сумку, чемодан із документами на майно цінні документи, де була записка, де покійний чоловік загиблий звертається до всіх рідних, близьких і шкодує. Ці вчинки, які він робить.